Друзі, вітаю всіх на фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Дякую, що цю годину разом з нами. Ну а вже зараз до нас приєднується Євген Івлєв, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, я вас вітаю. Бажаю здоров'я, Анастасія, вам, всім глядачам і слава Україні. Героям слава. Чудовий ранок, скажу, почався з хороших новин. От цікава ваша реакція, тому що відомо, що пішов слідом за Москвою ще один корабель, це Новочеркаську Феодосії. Є вже реакція Зеленського, він сказав, що вдячний нашим повітряним силам за ефектне поповнення російського підводного Чорноморського флоту ще однією посудиною. Не буде окупантам жодного спокійного місця в Україні, каже президент. Як вам такі новини, чи надихають? Ну і точно ж, я так розумію, що кожен навіть військовий, який сьогодні на передовій знаходиться, мав би це обговорити і якось настрій точно покращити. Дивіться, точно надихає. Це, по-перше, і навіть трошки глибинно поясню чому. Я думаю, так само, як і тих хлопців, які це зробили, надихає, коли наші побратими звільняють чергове місто. Там якусь Кордьомівку, Кліщівку, Андріївку і так далі. Це дуже взаємна історія. Воно не може не надихати. А саме цікаве в цьому те, що, от, розумієте, дуже серйозно гуляють наративи і в суспільстві, і в військовому суспільстві про те, що все ж таки, якщо рахувати там і виходити з законів математики, аналітики і якоїсь логіки, то все не дуже прекрасно, не дуже добре, бо русських більше, бо в них є бюджети шалені, бо в них ВПК працює. І от коли такі моменти, скажімо, як з тим крейсером Москва, як сьогодні з цим Новочеркаськом, коли воно стається, це, знаєте, як в супер всупереч всій негативній аналітики, що ми можемо ще ось так. Тобто, першочергово, це, звісно, дуже весело, ще не чуючи слова, сказав президент, як ви прокоментували поповнення російського підводного цього флоту. Це перша причина. А друга, я ж кажу, для того, щоб ні народ, ні військо, ні на секунду не ловили це відчуття, відчуття якогось негативу, якоїсь просадки, що їх більше, в них більше грошей, і це значить все. Ні, не все. Є ще дуже круті хлопці, є наші повітряні сили, є ССОшники, є гурівці, які творять таке, що не піддається там розуму навіть західним якимось спецслужбам. Тому воно не може не надихати, і воно дає трохи ковток свіжого повітря, викинути з голови весь той накопичений негатив і займатися далі своєю справою. Ну і також не можу не показати сьогодні, от зараз кілька секунд, ось цих вражаючих кадрів, як взірвався, як горів, буквально секунда на екран, дивимось. Це п***. От також, якщо говорити загалом про ефективність наших повітряних сил, також ми знаємо, що є певні хороші новини от цього тижня, зокрема, в небі, тому що збито буквально за два дні 5 російських літаків. Ми розуміємо, що далі буде, це ще не кінець. І також була ж інформація, що тепер росіяни більш обережні, зокрема, на півдні у небі, вони там намагаються оминати певні місця, щоб не наражати на небезпеку своїх кораблі і щоб далі не отримати на горіхів наших сил. От чи, зокрема, на вашому напрямку спостерігається, можливо, якесь затишчя чи якісь зміни у повітрі сьогодні? Дивіться, по-перше, прекрасні відео. Я вже бачив навіть відео трошки з ближчого ракурсу. Це перше. Друге, скажу вам про ці сушки, які нанесли на собі фаби і каби. Чи зменшиться їх активність, я вам скажу, буде доречно поговорити через певний проміжок часу, бо пройшло буквально 3-4 дні. Перегрупування, чи замінять вони, чи не замінять, це ще невідомо. Але саме ці сушки, які несли фаби і каби, це саме те, що нас кошмарило. З лютого місяця ми тримаємо смугу на Горлівському напрямку. З лютого місяця постійно, раз на тиждень, два на тиждень, іноді і три, і чотири на тиждень, вони кидали ці фаби і каби. Розумієте, артилерія, міномети, що би не літило, як коли в нас нормальні укріплення, коли в нас нормальні сховища, де ми можемо там під час того, коли розуміємо, що ворог буде зараз лупити по нас і вистояти, це одна історія. А коли прилітає 500 або 1000 кілограмів цей фаб-каб, коли він прилітає за 3 кілометри від тебе, ну там десь 2,5-3, а в бліндажі просто ходором ходять дерева і сипаться земля, це дуже страшна бомба. І ці сушки саме цими бомбами кошмарили нас
Ну, напевно, десь з лютого, да, от і до часу, поки не сталося, що їх почали взривати. І ви праві, вони трохи обережніше обходять, але зараз сказати, що активність впала дуже рано, бо, можливо, вони завтра чи післязавтра вигадають щось ще, можливо, в них цих сушок, там, я ж не розумію, скільки їх на аеродромах стоїть. І те, що на два дня вони знизили активність, це ще не може казати про те, що активність точно знизиться, тому що збили. Будуть обережніше? Точно будуть обережніше. І за останні дні на чергуваннях, там, саме в нашій оперативній зоні цього не відбувалося? Не відбувалося. Але чи не станеться цього завтра, гарантовано сказати не можна. Але це також не може не радувати, тому що, я ж кажу, вони кошмарили нас, і за півроку, відверто скажу, як воно було, за півроку жодна сушка, яка залітала і кидала каби і фаби на нас і на населений пункт, що у нас за спиною, жодна з них на моїх, принаймні, чергуваннях збита не була. Мені про такі факти невідомо. Зараз почали відпрацьовувати по ним. Це дуже круто, це дуже прекрасно. Зараз ще раз покажемо ці кадри з корабля, як він горів, тому що нам пишуть, так розумію, мабуть, з Росії. І що? Ну що? А як що? Я поясню. Це Чорноморський флот, який надзвичайно повільно відновлюється і, ймовірно, майже не відновлюється. Це нам треба на це десятки років, про це говорять і вже також і про російські телеграм-канали. Це означає, що тепер на Україну буде летіти менше ракет, буде менше можливостей у росіян. Так, вони будуть, але все ж таки будемо бачити, що будуть певні проблеми, і це вже добре. Ось що, ми сьогодні захищаємося усіма методами, і ось ці всі судна, які мають таку величезну роль і впливають сьогодні на війну і вбивають українців, вони, звісно, є всі легітимними військовими цілями. Ось що. Пане Євгене, ось ще цікава історія була напередодні. Був фейк, що нібито 108 бійців, які тягнули жереб, поїхали на свята додому, але не доїхали. Спочатку публікував відео український політолог Бала, що, мовляв, бійців по дорозі вбили. Також була інформація від колишнього нардепа Ігоря Мосійчука. Бачила я ваш емоційний допис у Фейсбуці. Можу зрозуміти, чому. От як дійсно сьогодні треба реагувати на ось такі фейки? Тому що, ну, це, здається, точно дестабілізує сьогодні ситуацію в країні, тим більше напередодні свят, ну, хотілося б трошечки більше позитиву. Анастасія, я у відповідь на це питання пропоную вам таку маленьку дискусію, як з професіоналом, скажімо, з професіональним журналістом, з професіоналом, який дуже добре розуміється, що таке інформаційний ринок. І ви точно знаєте не менше, ніж я, наскільки є загрозливі такі вкиди з точки зі сторони ворога. Наскільки вони шкодять, я без перебільшень, національній безпеці. Бо сьогодні, давайте відверто, суспільство знаходиться на межі, тому що нас розхитують якимись там корупційними скандалами, розхитують тим, що ми там десь програємо, що російська армія знову пішла в наступ. Тобто серйозно, накал підняти, це саме операції ворога, які проводяться на території нашої держави, на території інформаційного ринку, скажімо так, нашої держави. І я ж кажу, ви точно знаєте, наскільки воно є небезпечне. Воно не менш небезпечне, ніж С-300, яка прилітає і знищує інфраструктурні об'єкти. І коли наші там, я не хочу його навіть називати народним депутатом, ну нехай там екс-депутати, якісь люди, на яких рівняються, знаходячись всередині держави, стають частиною цієї ІПЦО, яка дуже сильно вдарила по нашим громадянам, я вам більше скажу, для того, щоб ви зрозуміли, чому був мій емоційний такий виплеск. Я ж таки поспілкувався з Мосійчуком, не вдалося тільки з Балу, я би йому також сказав, що я про це думаю. Мені дзвонить мій побратим військовий, який пережив два поранення, підірвався на гранаті, вимушений, дуже рвався знову на фронт, вимушений знаходитися в Києві, дуже розумна, інтелектуальна людина, до війни займав серйозні державні посади. Не на рівні, звісно, адміністрації президентів, але серйозні. І людина дзвонить мені, навіть в нього закралися сумніви, що таке могло статися. І людина дзвонить, ти це серйозно, ви там поруч, може, ви дізнаєтеся щось. Звісно, я максимально швидко, оперативно, там, маючи там певний рівень соціалізації, дізнався, що це фейк. Тому що ні голова Авдіївського ВЦА, ні комбриги не підтвердили ці інформації, і навіть серед побратимів не було такого факту відомо. Ну, слухайте, якби десь 30 кілометрів від нас зірвався автобус, чи декілька автобусів, де було б 108 наших побратимів, ну, ми б точно знали про це через годину. І коли люди стають частиною цього удару, і ще
знаходяться бі якісь оправдовування. Я послався на того. Дорослі люди з серйозним інтелектом, з досвідом, які займали, я ж кажу, той політолог, той місце в Верховній Раді займав. В них не вистачає розуму зрозуміти, які збитки це несе нашій державі. Так вони розхитують не тільки громадянське суспільство, і військо. Ви ж розумієте, це ми тут розуміємо і чуємо, що якщо біля нас щоб зірвалось, ми би знали. А на Херсонщині хлопці цілком серйозно могли подумати, що таке сталося на якийсь певний проміжок часу. Тобто сіяти це зерно, я ж кажу, працювати на ворога, робити розкол, це, ну, я не хочу підбирати цензурні слова, оце аморально і так далі. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. В мене цензурщина реально закінчується. І те саме я сказав нешановному Масійчуку, і я думаю, що ще мені вдасться із Балою поспілкуватися. Все-таки, друзі, якщо хочеться дійсно знати, тому що ми не можемо в ефірі все озвучувати, заходьте на Facebook-сторінку пана Євгена, Євген Івлєв, ну і там побачите справді відповідь. Ну, я розумію, що це цілком справедливо, особливо від наших бійців, які перебувають безпосередньо там і точно знають, що відбувається. Зокрема, Авдіївка сьогодні важливий центр, на таким сьогодні всі спостерігають, всі розуміють, що очевидно є певні плани в Росії. Відомо, що наші сили оборони тримають там оборону, ну і звісно, росіяни, на жаль, не полишають спроб оточити, наступити. Але це вже заради справедливості триває навіть не один місяць. Яка ситуація за вашими спостереженнями там? Чи може вдатися бодай щось росіянам? Не знаю, можливо, до виборів президента Росії, очевидно, хотіли б якийсь подарунок йому показати. Ну і які там перспективи росіян, так, які, на жаль, не шкодують, зокрема, свого живого м'яса? Анастасія, от у питанні вашому частина відповіді, перше, що потрібно сказати, не шкодують нічого, ні техніки, ні живого м'яса, це правда. Стосовно Авдіївки, ситуація наступна. Я переведений до взводу ударних ВПЛА на своєму напрямку, і ми дуже тісно співпрацюємо з хлопцями, які займаються ВПЛА з однією з бригад, яка стоїть саме в Авдіївці. Тобто в нас є оперативне спілкування, але воно зараз перейшло в таке більш суто технічні питання. Десь ми їм підсвічуємо картинку, десь вони нам там якісь відпрацювання, тобто від них до нас напряму там 15 кілометрів. Ми цю глибину добре бачимо, вони бачимо. Тобто підсвітити, казати так. І є в мене дуже близький побратим, який воює в Авдіївці 110-ці, але хочу, щоб ви зрозуміли, от за тої активності, яка вже два місяці, і ви правильно сказали, вже не місяць вони штурмують, і нічого їм там не вдається. Ну є якісь там продвиги там на 100 метрів десь на 200, а десь наші на 100 метрів просунулися. Це не каже про те, що ситуація там, типу, нормальна, там ситуація вкрай важка. Але скажу вам, за ці два місяці вже іноді навіть не задаю питання, ну як ви, підняв трубку, побалакали про що, значить живі, значить все добре. Те, що там дуже критично і важко, я вже розумію навіть без його відповіді. Там постійні стрілкові бої, там постійні артобстріли, там постійні мінометні обстріли. Тобто Авдіївку знищують. І щоб ви розуміли, просто наші хлопці там тримаються за бетон. Тобто, якщо ми балакаємо про перспективу ворога там, якщо навіть і допустити, про що мені дуже не хотілося навіть казати, що ворог візьме Авдіївку, то він візьме просто прошарок, засипаний кирпичами і бетоном. Місто Авдіївку, допоки там буде за що триматися, ворог не візьме. Це максимально точно. А до виборів президента, не до виборів, слухайте, це друга армія вже, я не знаю, це навіть не просто смішно, а історично смішно про це казати. Скільки вони брали Бахмуту, скільки вони там поклали своїх людей. Про ту саму Мар'їнку, які вони там дві вулиці взяли, тримали частину Мар'їнку, взяли плюс дві вулиці і зараз компенсують перед своїм суспільством те, що вони не можуть вже два місяці штурмують, друга армія світу не може взяти Авдіївку, і вирішили тут сповістити, що вони Мар'їнку взяли. Дві вулиці продвинулися, Мар'їнку вони там взяли. Ну це ж поруч з нами. Я виїжджав там на Мар'їнку десь три місяці тому останній раз, але в нас також є спілкування. Там немає такого, що взяли там всі адмінкордони Мар'їнки. Я кажу, там 150 метрів передвинулися на вулицю. Все, вони це демонструють, що друга армія світу. Вони це демонструють, як ти що там, побіда, нічого собі. Але що цікаво, от, наприклад, так, от росіянам, якщо не будуть говорити якісь фейки, наприклад, на армію Росії, їм загрожує там до 15 років позбавлення волі. А коли Шойгу приходить до Путіна і відчитується про взяття населеного пункту, який таки не взятий, і відразу ж спростовують нас у Генштабі, от цікаво, що йому за це може бути. От чи розумієте ви, що дійсно, і чи вірите в те, що Путін може не знати, що насправді відбувається, і просто от вірити сліпо словам міністра оборони? Я пропоную вам і глядачам вірити виключно фактам, які вже відбулися, щоб оцінити те, що може бути з Шойгу. Через проміжок часу ми можемо там сказати, чи готовий був Путін до війни в Україні?
Ні, не готовий. Він не вірив, що тут хтось може чинити супротив. Він думав, що через два тижні вони проведуть тут паради. Йому ж також там докладували, що все хорошо, що зараз їхнє військо з квітом буде зустрічати. Сидить весь відділок там ФСБ чи кого, я навіть не хочу даватися подробиці. І так з кожним містом коїлося. Я не те, що вірю, я впевнений, що Путін точно не має картинки того, що відбувається в них на фронті. Я думаю, що він розуміє трохи більше, ніж те, що вони скормлять своїм громадянам. Я думаю, що він розуміє приблизні втрати. Я думаю, що він розуміє стачі, нестачі БК, ці моменти так. Але те, що коїться тут, я навіть можу пригадати цей проміжок часу, там перші два місяці війни, коли там міста Селидове, Покровськ, це міста Донецької області, до речі, Покровськ – моє рідне місто, коли русаки в себе в засобах масової інформації через три тижні війни розповідали про те, що взяли Покровськ, колишній Красноармійськ, який 40 кілометрів від фронту знаходиться. Так, звісно, прилітає там всюди, як і по всій Україні. Тому я думаю, що Путін не зовсім розуміє, впевнений, що він не зовсім розуміє картинку, яка дійсно відбувається на фронті. Щось йому там малюють, які графіки приносять. Ну, сам же він не полетить сюди там розвідувати ситуацію. І спілкуватися з якимись рядовими полковниками також не стане, бо це дуже великий цар. Тому те, чим його кормлять, те, якби він з'їдає. Я ж кажу, єдине, що да, він знає трохи більше, ніж те, що вони продають своєму суспільству. Що змінюється сьогодні на фронті? Чи змінюється щось? Так, постійно говоримо про тактику росіян, які вчаться у нас. Постійно говоримо про те, чи змінюють вони також якісь певні підходи до того, як сьогодні штурмувати міста. Є, так звісно, один незмінний підхід – це те, що вони не шкодують своїх. Але все ж таки, до чогось нового, ноу-хау, якісь, можливо, технології росіян помічаються, зокрема, от за майже два роки війни повномасштабної? Анастасія, ну через специфіку того, чим саме займаюсь я і мій взвод БПЛА, до кого я привівся, я можу сказати, що так, вони намагаються покращувати свої системи РЕБОК, бо дрони для них сьогодні дуже серйозна загроза. Як жарили, так і жаримо. Як били їхню техніку, так і б'ємо. Як підривали бліндажі, так і підриваємо. І дякую дуже добрим людям, які привозять нам ці дрони, бо самі дуже хочуть бути причасними і бачать, що вони дійсно роблять з ними. Тому, звісно, від цього русаки намагаються там трохи захищатися, намагаються якось перехоплювати наші дрони. Але враховуючи професійність наших хлопців і інженерів, і тих, хто керує дронами, ну, нас це спинює навіть, щоб ви розуміли, були випадки, коли навіть не на добу. Один дрон не долетів, буквально там годинка аналітики, хлопці зробили певні маніпуляції, я не можу озвучувати які, через годину наступний дрон туди долетів. Тому так, локально можна сказати, що щось там, де, звісно, вони вчаться воювати, тому що, як би це не було, коли щось загрожує твоєму життю, ти виключно з самозахисту, самобезпеки, там, самозбереження, інстинкти тебе приведуть до того, що ти будеш трошки краще, трошки навчатися. Але, якщо казати глобально, ось ті речі, які ви називаєте, глобально не змінюється нічого. Тому що їм як не шкода було своїх людей, так вони їх і не жаліють, кидають нам резури, техніку, як гнали. Ну, з технікою, до речі, була така ситуація, що коли дронами дуже сильно почали палити їхню техніку, були моменти, коли вони відтягнули техніку подалі кілометрів на 12-10. Тому що глобально я не бачу ніяких змін, ніяких супертехнологій. Там виключно читаю про те саме, що і ви там про шахеди, які почали летіти 300 чи 600 кілометрів там на годину. А ось саме те, що ми бачимо очима, глобально я би не сказав, що в них щось змінюється, є якісь там супернові технології. До речі, щодо безпілотників, на підсумковій прес-конференції Путіна один із так званих воєнкорів, журналістів в лапках, поскаржився, що є певні проблеми з цим в Росії, в російській армії, але дуже багато чуємо і паралельно від наших експертів, що ну нас нібито навіть і немає паритету у цій сфері з росіянами, що росіян надзвичайно все добре розвинено, і нічні дрони добре працюють. Насправді, те, що ви бачите, чогось не вистачає дійсно, чи є якісь певні проблеми, і чи є той самий паритет, про який час часто говорять. Давайте розділимо дрони розвідні і дрони камікадзе, якими ми працюємо. І якщо балакати про розвідні, то в них точно з цим ніяких проблем немає. Тому що там є Китай, Китай виробляє ці дрони DJI, про які всі знають, і мавіки, і матраси, і так далі. Тому з точки зору розвідки, так, в них дійсно цього вдосталь, і якби це змушує нас бути максимально обережними при пересуваннях, при тому, як ми змінюємося, чергуємо на позиціях там і так далі. Це так. А якщо саме балакати в контексті дронів камікадзе, я не знаю, що в хлопців на Херсоні чи на Запоріжжі, але саме на нашій смузі, навіть про паритет ніякий не може йти мови, на десятки голів наші хлопці з точки зору професійності вище, і з точки зору кількості також на десятки голів. І всі їхні, якщо казати про камікадзе, оці ролики, де вони їх там виробляють тисячами, поки таки залишаються роликами в телеграмах, там в ютубах, і де вони ще гуляють.
Щодо нашого озброєння, от зараз пишуть різні західні ЗМІ, що Путін нібито подає сигнали Заходу, що хоче якісь переговори. Ну, вочевидь, що пауза була би для нього сьогодні дуже таким підходящим варіантом, але паралельно і говорять про те, що і Україні сьогодні важко, тому що, зокрема, що та допомога від Штатів затримується. Зараз все таке під великим запитанням, ну, і якщо не буде допомоги Заходу, нам буде надзвичайно важко. І всі наголошують, що нам потрібно сьогодні обов'язково виробляти своє і робити на цьому акценти. От ви, якщо читаєте такі статті, так, коли там чогось не вистачає, що ми чогось не можемо зробити, що можете сказати зі своєї сторони? Наскільки дійсно от сьогодні можна говорити про якесь критичну нестачу якогось озброєння, що дійсно допомоги стає менше, і ви це бачите, можливо, по факту на полі бою, що, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, чи всередині, зокрема, було більше допомоги, ну, а зараз менше. Є щось подібне? Анастасія, ну от якщо це слово критичне підкреслити і ним маніпулювати, то можна сказати про моральний стан. Він дійсно близький до критичного. І це якраз інформаційна робота ворога на нашій території, на наше суспільство, наше військо. Якщо казати про саме озброєння, відповідає вам за наш підрозділ, за ті самі дрони, за те, що я бачу. Вам же відомий факт підриву цього епіцентру, так? Який там палав дуже гарно. І вам відомі факти, коли знищуються їхні мости. Ми з вами подивилися відео, як був знищений їх цей крейсер Новочеркаський. Це каже про що? Про те, що як було чим працювати, так і є чим працювати. Наративи, розумієте, якщо сьогодні ми тут напередки будемо лізти і розмовляти, і свою моральну складову будувати на тому, що читаємо з телеграм-каналів, ми всі посипемось. Тому що, розумієте, це велика політика, це великі домовленості. Нам багато чого дали, за рахунок чого ми вистояли. Нам багато чого дають. Десь там Америка затримує, Європа компенсує. Просто якщо в цьому йти розбиратися, то треба зняти форму, сідати в Києві, бути аналітиком, читати, писати, виводити, намагатися казати правду об'єктивну, та що не буде відповідати ІПСО російським, і ніхто тебе не почує. Тому наша позиція дуже проста. Тут, на місці, роби все, що ти можеш робити. Щоб завтра, коли ми переможемо, порадіємо всі українці переможні. І якщо щось не вдасться, то принаймні можна буде сказати, що я зробив все, що міг зробити. Тому ж кажу, влазити в ці дєбрі – це трохи себе розстроювати. Що виходить, що не виходить. Воювати на сьогоднішній день саме в нашому підрозділу у побратимів є чим. Арта наша працює, міномети наші працюють, дрони нам привозять, нехай там дрони нам привозять поки в більшості волонтери. Але, я ж кажу, є чим працювати. І глобально, і локально. А глобально ми з вами бачимо те, про що я вам пригадав в ефірі. Ну і ще важливе питання – це мобілізація. Відомо, що вже є текст законопроекту про мобілізацію, військовий облік. Рада це все буде розглядати. Зараз дуже багато питань, таких дискусійних. Всі думають, що ж це буде там, тому що і зараз так розумію, що буде дуже багато різних опцій для ухилянтів. Зокрема, там блокуватимуть рахунки, обмежать у керуванні авто, дані пільги і тому подібне. Тут включається ще також своєю чергою ця пані Безугла, каже, що Залужний, наприклад, нібито хоче заборонити відстрочку інвалідам другої групи. Ну і зараз нібито є таке негласне правило серед депутатів мовчати про цей законопроект. Тобто я так розумію, що поки його не ухвалять. На вашу думку, що найважливішого сьогодні і в будь-якому разі, яка б та форма не була, які б там правки не були, чи варто цього боятися сьогодні українцям? Софія, я вважаю, що українцям, тим, хто бояться і рахують, що варто боятися, потрібно було або виїхати, або щось зробити, щоб їх не призивали ще задовго до нашої з вами розмови, за рік, за два. Ну, на сьогодні, от ми з вами ведемо ефіри і намагаємося не те, що вигадувати, а знаходити те позитивне, що є, що надихає, що дає мотивацію воювати і так далі. А от тема мобілізації, я вам скажу відверто, я навіть не побоюся цього сказати, навіть якщо я там отримаю від командування трошки по шапці. Підтримую любі радикальні міри щодо призову спроможних громадян України. Тому що давайте казати відверто. Це не операція з видобутку нафти, де закладені там втрати на нещасний випадок три людини. Це війна. Ми воюємо з другою армією в світі. Звісно, що в нас є втрати. Ніхто, поки закінчиться війна, не оголосить офіційних втрат, визнаних там і санітарних і так далі. Але втрати є, про це відомо всім. І втрати не маленькі.
Ну ми ж тут спочатку війни. По-перше, хтось хоче, щоб його змінили, хтось вже втомився. Чому людина, от, наприклад, яка можливість сьогодні у людини, яка відвоювала 1.5 року, звільнитися в запас, якщо в неї немає ніяких вад зі здоров'ям? Ніякої. Просто біжи все зачити. Тобто ти 1.5 року воював на фронті, здобував там якісь нагороди за рахунок того, що ти зробив, вбивав ворога і так далі. А через 1.5 року просто зрозумів, що все, ти вичерпаний. І який вихід? От коли людина морально зрозуміла, що вичерпана. Бігти? Окей, все, ти вчора був героєм, сьогодні стався зачишником. А людина відвоювала 1.5 року. По-перше, нас потрібно поповнювати, по-друге, нас потрібно змінювати. І я хочу, щоб всі ті, хто негативно реагує на, скажімо, не притиснення, як сказати, на ускладнення умов, чи на радикальність умов з призову, я хочу сказати, щоб ви розуміли для себе одне. Сьогодні нас тут не так багато, як було на початку. І якщо ми сьогодні тут провалимося, то вони, ті, кого дійсно варто боятися, завтра будуть у вас. Тому ми і ви з вами більше ніхто. Пане Гене, ну так ще коротко запитаю. От, вочевидь, так, у вас є якісь певні дні, коли ви буваєте серед цивільних людей, в цивільному житті. А які у вас відчуття? От, чи не травмує вас те, що, можливо, може здаватися, що хтось не відчуває війни? Чи, можливо, бачите якісь зміни від початку повномасштабного вторгнення і до зараз? Як сприймають наші військові ось те, що відбувається сьогодні в тилу? Анастасія, якщо 2 хвилинки є, я глибинно вам розповім про це, бо я позавчора повернувся з 5-денної відпустки. Так. Позавчора. Я був на Західній Україні. Я думаю, вам не потрібно розповідати, наскільки на Західній Україні є війна. Війна в телевізорі. Це перше. Друге, приїжджаєш сам, нарешті трохи розгрузив голову, бо не ждеш. Там, де я був, там не було. За 2 роки війни там не було жодного прильоту. Розгрузив голову, бо ти не сидиш і не ждеш, що щось жахне. Немає відчуття оцього постійного там адреналіну і стресу. Звісно, розстроює, не може не розчаровувати те, що там війни немає в людей ні в головах, ніде взагалі. Але на це вже за 2 роки війни не звертаєш уваги, тому що навіть ті люди, які живуть там недалеко, тут на Дніпропетровщині, ті, що допомагали нам в перший рік війни, зараз дзвонять і кажуть, а що ти там робиш? Іди звідти, бо тут ось корупціонери, треба з ними розбиратися. Чого ви там сидите, ризикуєте своїм життям та заради кого? Скажу вам те, що найболючіше, за день до того, як повертатися на Донбас, я сидів просто, і в мене було питання, а як зараз? Я на Західній, сніг, гори, ялинки, люди, тихе мирне життя. Я думав, як я зараз повернуся туди, що я буду взагалі відчувати? Це реально стрес, це реально діпрес. І вже коли їхав по дорогі сюди, я навіть пост про це в Фейсбуці написав, ще не виставив, готую його, редагую. Я піймав себе на думці про 2 хлопців. Перший хлопець. Того, якого розстріляли за слова «Слава Україні». Другий хлопець, який на 2-й день війни, чи навіть на 1-й, можу помилятися, не побоявся, показав свої сталеві, не будемо озвучувати що, і розуміючи, що його можуть розірвати, розіп'яти, катувати, вбити, послав руський воєнний корабль нам відомо куди. І одне питання, якщо я вже задумуюсь про те, що мене там щось дістало, що я від цього стомився, я апріорі своє життя ставлю дорожче за життя цих хлопців, яких я вам пригадав. І саме ця думка, вона мене привела в тонус, і я зрозумів, що навіть думки, я не хочу допускати про те, що я там кудись не повернусь, що на мирне життя там трохи краще. Сьогодні, попри всі новини про корупціонерів, попри всі новини, які б не були, ворог знищує наших з вами людей, громадян, нас з вами, наших братів, сестер. На сьогодні потрібно робити все, що ти можеш робити, щоб захистити державу. Тому що десь воно просадило, але мотивації у фінальному, скажімо, у фінальних висновках дало ще більше, ніж просадило і заставило депресувати. Тож, тут і також заклик до тих, хто сьогодні в тилу, дійсно мобілізуватися, так, ми всі розуміємо. Зеленський також, в свою чергу, захищав на прес-конференції тих, хто в тилу, тому що кожен може бути корисний, і це точно. Бодай хоча б, щоб не брати сьогодні, наприклад, зарплату у конвертах, а платити податки, і це вже буде добре для країни. Пане Євгене, вам безмежно вдячна за вашу роботу, впевнена, що неодноразово з вами будемо бачитись в ефірах. Я бажаю вам всього найкращого і, звісно, до зустрічі. Анастасія, навзаєм дякую вам за вашу роботу. До нових зустрічей. Дякую. Євген Івлєв був з нами, військовослужбовець Збройних сил України.